Так, колеги, дійсно, ми зараз спілкуємося саме з жінкою, яка в цьому будинку, в пошкодженому, була, і ми можемо послухати від неї, що саме сталося. Розкажіть, будь ласка, пані Олено, що сталося перші хвилини взагалі? Я спала, була ж повітряна тривога, були вибухи, ми це чули, але будильник у мене стояв на 8 годину, а це було о 7:20. І я лежала лицом до стіни, і вдруг мене накрила якоюсь панелью, мені здалося, що мене завалило з потолком, стелею. І тоді вже я відкрила очі, тому що я почувствувала на одіялі, що я можу вилізти звідти. Це оказалися двері з балкона. Всі стекла були виліті, двері в туалет і ванну завалило внутрі. Тобто вони ж були не по ходу движення волни ударної. І чоловік каже, виходимо, виходимо. Пилюка везде, то нічого ж не видно. Люстра з великої кімнати валялась в коридорі, то все з великої кімнати винесло в коридор. Ми до дверей єлі дійшли. Я в чоловічих ботинках, бо не можна було ні тапки знайти, ні мою обувь, нічого. На босі голі ноги ми вискочили на парадне, і що було, я хватила з вішалки і одягала брюки просто на парадному. І ми побігли вниз, там вже була пожежа, не можна було спуститися на третій, другий поверх, вже пожежа. І ми побігли аж на дев'ятий. Люди нас пустили, нас було 7 чоловік і собака, і ми ото на балконі дихали повітрям, бо під'їзд вже задимився сходу, пожежа сильна. І чекали, поки нас пожежні зняли з 9-го поверху, слава Богу, дай Богу їм здоров'я. Через кришу евакуювали. Через кришу нас евакуювали, і от ми сидимо біля нашого дому, якого вже майже нема. Чи встигли ви якісь речі, документи, хоча б найнеобхідніше взяти? От у чоловіка в сумочці є документи, а мої картки банківські і паспорт, все ж залишилось в квартирі. Це не можна було навіть представити, що не можна буде дотягнутися туди, бо такі обломки від меблів, що просто от розруха. От тут поруч ще з нами чоловік, я так розумію. Скажіть, як ви звати, будь ласка? Сергій. Пане Сергію, скажіть, чи є вже якісь у вас плани, що будете робити зараз? Будем ждать, когда появится доступ к парадному. Надеемся, что квартира не сгорела. Но то, что я видел, говорит о том, что сгорела. Это значит, она и так была полностью разрушена. Ни одного окна, ни одной двери, ни одной целой мебели, ни одной одежды. Босиком приходилось выбираться через стекла. Вот дежурная сумка, я полагаю так, что это самое... Большая наша удача, что удалось ее вытянуть с помощью пожарного. Она была складена у вас давно? Она заранее была, да. Всем надо это держать, иметь в виду. Очень помогла квартира на 9-м этаже. В ней на балконе выбила, на балконе кровлю выбила. И через балкон вытягивала все задымление, которое шло с нижележащих этажей. Поэтому мы не задохнулись. Нас было человек 7 в этой квартире. И собака. А вот и собака. Поэтому мы спаслись. Что там сейчас творится, трудно сказать. Потому что вообще тишина. Вообще все произошло во сне. Мы спаслись. У нас квартира насквозь, как бы на две стороны улицы выходит. Поэтому по нам буря пронеслась. Можете показати, де саме ваша квартира? Второй дим, второй дим, от за вторим димом. От наш під'їзд, і у нас там четвертий поверх. Тобто там, де якраз епіцентр стався? Саме, так, білий, от то наше. Мене укрило, жену укрило балконною дверью, і це, мабуть, її спасло. А мене укрило чим-то, я не зрозумів, чим. Ну, чим-то укрило. І я теж спасся. Посекло тільки праву ногу. Тобто є трошки поранення, да? Ні, це не поранення. Скорої помощі там дивились, да. А так було трудно вибратися із квартири, і з парадного ми так і не вибрались, тільки через кровлю. Скажіть, будь ласка, таке от питання, як ви гадаєте, чим керується ворог взагалі, коли по житлових будинках? Подлостю, подлостю спеціально, щоб ми спанікували, щоб ми не витримали, але ми витримаємо, тому що чого б це вони радувалися, що у нас тут. Ми це відстроїмо, ми будівельники, я в будівельній компанії, він у мене ГІП, головний інженер проєкту, то ми відбудуємось за допомогою держави, а їм назло під люком. Але, звісно, грустно, дуже печально. От такі саме емоції переживають зараз мешканці цього будинку пошкодженого. Я продовжую лишатися на місці і буду вас детально вже повідомляти про наступні оновлення. Студія, вам слово.